Він прийшов на цю землю з великою місією прославити Отця Небесного. Прославиться Отець Небесний через те, що Ісус Христос робить ради Бога, щоб примирити нас. Все рівно все від Бога йде. Яке ж буде прославлення Богу дороге? Найбільше прославлення для Отця Небесного, коли ти уподобишся Ісусу Христу. Тільки тоді ти зможеш справді істинно прославити Отця Небесного. Тільки тоді ти зможеш зрозуміти, яка ж велика любов явилася через Христа від Отця Небесного на цю землю, щоб ти мав спасіння. Невже ти комусь тоді будеш поклонятися? Крім Господу нашому Отцю Небесному через Ісуса Христа через те, що зробив Христос через благодать, яка буде діяти через тебе, ти не зможеш просто по-іншому поклонятися. Знаєте, в нас завжди починається з одного чоловіка в одне хрещення, потім двоє. А потім далі. Так що водне хрещення. Ми вже не раз говорили, для чого воно. Якщо хто не прийняв, все-таки подумайте, пороздумайте, я нікого не можу пхати, але якщо ми подивимося в Євангелії, ті, хто прийняли Ісуса Христа за Господа, там вони зразу практично приймали водне хрещення. Якщо б у нас тут був якийсь. Ну, водоймище було б тут, звичайно, це можна було б зразу і робити тут. Чому людина в той час приймає Христа, вона дуже гаряча, вона отримує свободу. От в цей час в неї такий мир в серці. Я не знаю, я про себе говорю. Такий мир після зустрічі з Христом настає. Що ти готовий просто кричати на вулиці, Ісус Христос Господь, я вірую в Ісуса, тобто взивати до нього, поклонятись йому. Я не знаю, серце радується, воно відкрите. І звичайно, що в цей час дуже добре, коли ти теж складеш заповідь з Господом. Тобто, ти практично через водне хрещення ти складаєш заповідь з Господом і тоді. Ці слова тобі, хоч трошечки починають були зрозуміли, бути зрозумілими. Якщо я живу, не я живу, Христос живе в мені, тобто я вмираю для себе, а народжуюсь, Господи, щоб жити в Ісусі Христі і являти Христа світові. Воно складно зразу все зрозуміти, але я думаю, що потихеньку це розуміння прийде, тому що люди, які народжені згори, вони це люди, які мають розум Христа. Но якщо їм це не розказати, вони... Ніколи ним не скористаються, бо вони не будуть знати, що вони мають. Розумієте? Так, так багато ми не можемо скористатися, якщо навіть маємо, але не знаємо, як цим користуватися. Тому якраз у нас і ми говоримо про це, ми зараз живемо цим. і, Слава Господу, Господь відкриває нам це і дає відкровення кожному. Тому, якщо ви приходите сюди, я дуже прошу вас, щоб ви не приходили подивитись на Михайла рибу. Бо це нічого не дасть вам. Якщо ви будете дивитися на Михайла Рибу, ну, можете прийти в будь-який день, подивитися на мене. Я запрошую любого, хто прийде. Радий буду бачити. Приходьте почути слово. Щоб по цьому слову жити, щоб по цьому слову розказати іншим, благовістити про Христа. Тому що для багатьох людей Хрест це глупота, як і написано, а для нас це спасіння. Тому, якщо ми навчимося правильно говорити з людьми, відчувати людей, просити мудрості, що сказати людям, тоді ми і будемо являти Христа світові. Тобто, не просто зразу прийшов і рубаєш. Ми не бачимо цього. Христос рубав перед ким, де Він темряву рубав, перед тими, хто знали. Хто, хто практично були служителями, які що не приймали то, що він говорить, і вони не могли прийняти. Ну, Так воно було закладене споконвіку. Чому так? Я не знаю. О, Господи, в чому не розібрався, не буду говорити. Одні кажуть, тому що Христос прийшов взагалі в бідну родину, будемо казати, в яслах народжений, Він. Думали, що Він прийде, буде караючий Бог, а він Бог люблячий. Тобто є багато версій, і всі вони правильні. Тобто, коли ми будемо роздумувати над цим, кожному нам Бог буде відкривати. Чому все-таки фарисеї, садукеї, книжники вони не прийняли Христа? Чому вони його відкидають і сьогодні? А чому ті, що прийняли сьогоднішні фарисеї, садукеї вже української породи, будемо казати, чи російської, чи будемо казати будь-якої країни? Вони не виконують, не живуть по Слову Божому, а придумують щось своє. Якусь, знаєте, так як Висоцький справді, справді писав, що хорошою релігією придумали індуси. От так враження, що і ми придумуємо релігію люди, щоб тільки її виконувати і пропонуємо цю релігію іншим. На жаль, Алілуя, Господи, слава тобі. Аллія. Слава Господу! Я віддаю, Господи, свої устав Твої. Нехай Дух Святий проговорює сьогодні слово, Слово накорми нас, Господь. Я прошу і мене накорми. Дуже Тебе прошу, як завжди, Господь, ти, ти Бог чудес, Ти даєш слово, Ти даєш слово, яким ми насичуємося, зростаємо в цьому слові, ти відкриваєш нам нові грані, Євангелії, нові грані Ісуса Христа. Я дякую тобі за це. Алілуя. Я молю, щоб вуха наші були духовно відкриті. Очі наші були духовно теж відкриті, щоб ми бачили, що Ти хочеш нам сказати, щоб Твоя присутність не якась химерна, саме Твоя присутність була в цьому залі, Господи, і вона відчувалася в кожному. І тому нехай відкриється сьогодні слово, слово Євангелія, слово живе, слово благодатне, слово Животворяще, це слово нашого Господа Ісуса Христа. Отець Небесний дуже просто сказав: це син мій улюблений, Його слухайте. От слухайте Слово, Алілуя. Я дякую Богові за мого брата Ісуса, за мого Господа Ісуса. І мені навіть спочатку сказалося брата, я думаю, що це саме дороге. Брат завжди він дорогий. І Це справді брат, який взяв за мене всі мої гріхи, всі мої хвороби, всі мої немичі, всі прокляття мої. він все забрав, щоб я був вільний від цього, щоб я жив в свободі. Це було з самого початку. Ну, я був трохи впертий, звісно, звичайно, я був впертий, і не зразу я прийняв від Нього цей великий дар, дар благодаті. І я дякую Господу. Я дякую Тобі Ісус за це. Ісус Христос. Він прийшов на цю землю з великою місією. Прославити Отця Небесного. Прославиться. Отець Небесний через те, що Ісус Христос робить ради Бога, щоб примирити нас. Все рівно все від Бога йде. Ми взагалі грішні. Гріховні, ми весь час в гріху, ми зараз хочемо робити. Ну, так як діти, От подивіться на дітей. Вони от собі щось задумали, і вони думають, що це правильно. Вони це роблять, потім плачуть, потім знову роблять, знов плачуть. А ми, батьки, стараємося їх що направити, поправити, знову лелеяти, дати їм, задовільнити їх. Так само Бог, тільки ще більше. Він це приходить і являє через Ісуса Христа. Яке ж буде прославлення? Богу дороге. Знаєте, я інколи чую, особливо в харизматичних церквах п'ятидесятницьких. Тобто, ну і в таких церквах вони теж є хори монахів, є хори, будемо казати, якихось дітей, які співають там церковні пісні, псалми співають. Я от часто чую, що кажуть, яке було сьогодні прославлення? Як мені сподобалось це прославлення? От як сьогодні співали, як було здорово, як ми потанцювали, яке було просто. Мені так сподобалось. Ви знаєте, це добре, що тобі сподобалось. А ти задавався колись питанням, чи це сподобалось Богу? Кого ти прославляєш? Для того, щоб задовільнити себе, тому що ти потанцював, тому що ти прославив, тому що ти помахав руками, тому що у вас сьогодні вдався танець або мається на вас і так співав, ехо таке лунало в тих церквах, знаєте, з великими куполами, воно десь там аж під небесами, ти не розумієш слова, а чуєш таке тільки... <вари> такі. Чому ти вирішив, що Богу це прославлення сподобалося? І я задав питання, Господи, яке ж прославлення хочеш Ти? Найбільше прославлення для Бога буде для Отця Небесного, коли ти уподобишся Ісусу Христу. Тільки тоді Ти зможеш справді істинно прославити Отця Небесного. Істинно, тоді ти зможеш зрозуміти, що приніс цей хрест, це страждання Господа нашого на Ісуса Христа на хресті. Тільки тоді ти зможеш зрозуміти, яка ж велика любов явилася через Христа від Отця Небесного на цю землю, щоб ти мав спасіння. Невже ти комусь тоді будеш поклонятися, крім Господу нашому Отцю Небесному через Ісуса Христа, через те, що зробив Христос, через благодать, яка буде діяти через тебе, ти не зможеш просто по-іншому поклонятися? Тому між нами вже з'явилися поклонники справді в дусі і в істині. Алілуя! В істині це що? Вони знають правду, вони пізнають істину і вони зростають в Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов прославити Отця Небесного. Він прийшов прославити Йоанна, 12 розділ. Коли Ісус роздумує над тим, що Йому треба йти на хрест? Він говорить з Отцем Небесним. І... Бо кожне слово це розмова з Богом, щоб ви знали. Ви говорите на цій землі, пам'ятайте, це розмова з Богом. Ви говорите з людьми, це розмова з Богом. Але, або через вас говорить Бог, Христос. Хто не знає цього, то знайте. І от Він каже: Отче, не схай станеться те, що принесе Тобі славу. Я читаю лише частину вірша, але в цьому вірші в мене таке враження, що вся Євангелія. Та да не враження, воно так і є. Слухайтеся ще раз, Отче, чи ти можеш сказати так, Отче, нехай станеться те, що принесе тобі славу? О Господь. Як прочитав ці слова вечором вчора, мене почало просто розривати, думаю, Господи Боже мій, справді, чи я можу сказати, нехай станеться те, як. Нехай станеться те, що принесе тобі славу. І тоді розумієш, а що принесло славу Отцю Небесному через Ісуса Христа? Ісус Христос був це зерно, про яке Він говорив, що воно повинно вмерти, щоб принести плід. Христос вмирає і приносить плід. Це Дух Христа, який поселяється в тому, хто прийняв Ісуса Христа. О Господь! Справді, ти вмираєш, щоб принести плід, щоб прославився Отець. Який плід сьогодні Ти приносиш? Який плід твого життя? Що ти являєш на цій землі? О, Господи. Йоанна, 17 розділ. Життя ж вічне це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Я прославив тебе, говорить Христос, на землі. Довершив я те діло, що ти мені дав виконати? А тепер я хочу спитати, ти віруєш в Євангелію? Ти віриш в Слово Боже? Що говорить Слово Боже щодо тебе? Що говорить Сам Бог щодо тебе? Він називає тебе Сином і донькою? То чи можеш ти теж сказати те, що сказав Ісус? Адже ж ми говоримо, що ми маємо зрости в Ісуса Христа. Так, да, прочитати ти можеш це слово, нема в цьому проблем. І його читають, цир, читають церкви, можливо, щось по-іншому говорять, але читає це слово більше чи менше, воно прочитане. Воно зачитане навіть. Воно зачитане вченими теологами, воно зачитане. Нехай прославить тебе те, що ти дав мені виконати. Ти теж син Божий, ти теж дочка Божа. Що ти можеш сказати? І знаєте, масово. Ну, я не вчився на це. А ще що ще говорять? Ну, мені Бог не сказав, що нічого робити, я очікую. А що ще говорять? Ну, мене не рукопоклали, щоб я робив це. А що ще говорять? Та в мене нема такої віри. Це люди, які прийняли Ісуса Христа, які увірували, можуть таке говорити. Гей, схаменіться, просніться. Якщо у вас є Христос, то Він прийшов до вас зі всім, написано, що у вас є сила, яка Воскресила Христа. Так чи ні? Якщо так, значить Христос, у вас у вас є сила, яка воскресила Христа. О, Господь. А якщо ти храм Духа Святого? якщо ти прийняв Духа Святого? силу Духа Святого, цей великий дар Божий. Що ти чекаєш? Що ти чекаєш? Я чекаю, поки Бог двигне мною. Боже, скажи, що робити? Що ж говорить Ісус? Бо слова, що Ти дав мені, чуєте? Де слова записані, що він дав йому? В Євангелії. Це новий заповід. Я їм передав. І вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе і увірували, що ти послав мене. Якщо ж ви увірували, що Христа послав сам Бог, то увіруйте в те, що Бог говорить, робіть те, що Він скаже. То чому церква сьогодні не робить те, що Він скаже? Це, звичайно, дивує. І хто радий цьому? Сатана. Він робить все, щоб ми не стали як Христос. Щоб ми навіть розуміння не мали, тому що більшості християн навіть не мають розуміння, що ти маєш не тільки уподобатися Христу. А ти маєш бути як Христос конкретно. Бо я уподоблююсь. Скільки ти ще будеш уподоблюватись? Ти вже 30 років віруючий, ти всього уподоблюєшся. Ти скільки думаєш жити? 300 років на землі стільки не дано. Уподобатися Ісусу Христу, ти зразу отримуєш розум Христів, ти зразу отримуєш, що ти можеш оновлювати розум, ти зразу отримуєш силу, владу, ти зразу можеш класти руки на хворих, ти зразу можеш іменем Ісуса Христа виганяти бісів, ти це можеш зразу робити. Але от тобі треба зростати в тому, щоб ти отримав ту ж сміливість бути в Дусі Святому, а не кликати його весь час, як я чую церкви, які кличуть Дух Святий, зійди, прийди, прийди, прийди. прийди». Ти повинен мати дари Духа Святого. Твоя церква, якщо не має всіх дарів, то я перепрошую, що це за церква. Це не церква Христова. Там якісь є запитання. Значить, якась, якась нечистота в серці. Скорше всього, що пастиря є, чи священника, яка не допускає людей до того, щоб прийняти це. А якщо вони і прийняли, то вони боронять їм, щоб вони цим користалися. І воно так. Знаєте, Мені часто говорять, я буду про себе. Кажуть, ну ти прям зріс в Ісуса Христа. Ну, я вам можу відповісти, я зростаю. Ну те, що я бачу, робить Господь навколо мене, це великі чудеса. Скажуть, тебе не все виходить. А я вам хочу сказати і в Христа не все виходило. Там, де не вірили, у нього теж нічого не виходило. Вони навіть не приходили. Ви знаєте, до мене часто дзвонять. От зараз дзвонять так з харизматичної церкви однієї, і кажуть мені там, Михайло, я тобі приведу е, я вчителька в якогось хлопчика. Я так розумію, чи вихователька вона, чи вчителька, вірніше, чи допомагає цьому хлопчику вчитись, але він дуже там агресивний. Він такий на бабцю кидається. Мама в Італії працює. А той син і той другий син там вже дорослий, і от я тобі приведу їх, і ти там повиганяй з них бісів. Ти зроби, щоб вони були нормальними і все. Бо я з мамою з бабцею говорила, бабця прийняла Ісуса Христа, вона покаялася, вона говорила молитву покаяння, я її заведу в таку-то і таку-ту церкву. Ну, до знаного такого проповідника і пастиря, я його знаю. Прізвище не буду називати, я не думаю, чи це є потреба в цьому. Я кажу: ну якщо бабушка туди ходить, вона каже, ще не ходить, але вона обіцяла, що вона зараз поробить якісь там справи на городі, а тоді, може, піде. Я кажу: ну якщо ти туди ходиш. То цього хлопчика туди. Чому ти хочеш хлопчика привезти сюди, а бабцю і сама ходити в друге місце, де нічого не діється? Скажіть, яка задача? Я колись не відмовляв, кажу, добре, да приходьте. Я і зараз не відмовив. Я сказав, якщо приведеш, я буду молитися, я не відійду. Ну, чому? Ви в великій церкві, де є більше 300 чоловік-членів, я думаю, більше, ніж 300 чоловік. Я там проповідував один раз, і багато було там зцілені, звільнені. Чому там не роблять те, що робимо ми тут? По крайній мірі, ми тут ніколи не відмовили, ми весь час йдемо в цьому. Можливо, і сьогодні ви почуєте свідчення, що Бог зробив тут. А я вірю, кожен раз ми чуємо це. Кожний раз ми маємо підтвердження, що Христос посеред нас. Тобто, де двоє чи троє зібрали сім'я ім'я моє, я серед вас. Якщо у вашій церкві, там, де ви ходите, ну я бачу сьогодні більшість людей, які приходять сюди, але є тут люди, які не приходять сюди, навіть з інших міст, то я вам хочу сказати, якщо у вас під час проповіді немає зцілень, якщо вам вас не ложать кожний раз руки, а моляться за записки, то я вам хочу сказати, це не християни, це слуги. Які прислуговують дьяволу, антихристу. Тому що це проти Христа. Ви знаєте, скажуть зразу: ну прямо вже антихристи. Добре, я скажу іншими словами. Ви пам'ятаєте цей випадок? Я його не буду зараз читати, я думаю, більшість з вас чули. Коли Петро сказав тільки що про Ісуса Христа, що Він Господь, і Ісус каже, це тобі. Відкрив мій Отець Небесний, тобто дав откровення таке. І тут же ж пройшло якийсь зовсім, ну, декілька речень. Буквально Христос говорить, що йому треба вмерти. Петро якби протестує, говорить хорошу річ, давай краще ми будемо жити, тут, поставимо собі там хати там, і так далі. Що сказав Ісус Христос йому? Сатано, відійди від мене. То я хочу сказати: я не думаю, що Петро ще раз говорив про те, що треба поставити доміки для Ісуса Христа. Чому в нас, прошу, шалаші? Хай буде шалаш, ой Боже. Всі розуміють, я маю на увазі, я хочу вас спитатися, чому в нас, коли люди вже чують про це, не тільки з християнських зустрічей, а й з інших служінь, що не треба молитись за записки, треба класти руки на хворих, вони далі піднімають записки. Кому вони служать, скажіть мені. Кому служать ті, які кличуть поклонятися мощам, які розрізають на куски якесь тіло, говорячи, що це щось святе. І маса, маса всього робиться такого, що противно просто Богові. Але вже й противно мені. Чому? Мій дух противиться. Христос в мені. Халілуя. І тому, якщо хтось закидає, що в мене щось не виходить, ви знаєте. Я почав таким людям відмовляти. Каже, якщо ви хочете справді прийти, то я вам скажу те, що сказав Ісус Христос. І якщо ви це не виконуєте, то я вірю, що я цими словами застерігаю, я не кажу, що так буде. Але так сказав, що буде Ісус Христос, значить, я говорю, теж так буде. Якщо ти прийшов сюди і отримав, то йди і не гріши. Щоб тобі гірше не було. Це є істина. Хтось каже: ну прям тільки сюди приходь. Я тобі ще раз скажу: іди і не гріши. Іди і не гріши, не приймай участі чуєте, в ділах темряви. Якщо ти йдеш туди і далі поклоняєшся плащаниці, якщо ти дальше поклоняєшся образам, якщо ти дальше чекаєш, поки тебе посвятять, покроплять водою, якщо ти дальше приймаєш участь в тому, щоб хрещення було дітей, дитина не може визнати, що Ісус Христос Господь. І тому ми бачимо, скільки християн, загублених, вони не можуть навіть чути, чому вони зацементовані сатаною цією брехнею, яка нав'язана церквою людям, церквою, блудницею, яка буде відділена від церкви. Я коли ці слова, вони в мене зараз звучать кожен раз. Думаю, Господи, значить, є церква, і церква блудниця. Мені здавалося, що є люди-блудники. Чи вірніше священнослужителі, чи, можливо, навіть люди, якісь окремі, ні дорогенькі. Є церква-блудниця, тобто це є люди, це є тіло, яке блудить, яке буде відділене, як ракова пухлина. Розумієте, її відріжуть, і вона вмре. Це не то, що відріжуть і посадять її просто на Марсі, а вона не буде в Царстві Божому. Но на Марсі вона буде жити дорогенькі, Цього Бог не обіцяв. Є дві місцини, де люди проведуть вічність це є Царство Небесне, Царство Боже тобто царство на небесах, рай і є пекло. Скорочено ад. Ти повинен вибрати: тобі Бог дає. Настільки він, настільки він довіряє тобі, що ти вибереш життя, Він навіть підказує в Слові «вибери життя. О Господь. І тому я хочу, згідно волі Божої, щоб я уподоблявся Ісусу Христу, був як Христос. Да, Мені малітей мені йому рости в мені. Слава Господу! Я оновлюю розум, читаю Євангелію, роздумую. Кожне слово для мене, воно миле. Я читаю, да, інколи думаю, Господи Боже мій, я ж цього не робив, але я вже прочитав, я тепер знаю, як це буде. Тому я застерігаю теж багатьох з вас і кажу: якщо ви вже знаєте, а вертаєтеся назад, то Слово Боже теж говорить, що благодать у вас діяти не буде. Поки ви не знали, що ваше чисте серце могло отримати навіть по проханню, але сказавши правильні в якийсь мить слова, ви можете отримати від Бога зцілення, звільнення. Ви можете отримати те, що буде рушитися це прокляття, яке діє в вашому роді. Ну, коли ви вже знаєте і вертаєтеся, це гірше для вас. Знаєте, з Богом жартувати не треба. І тому, якщо в мене щось не виходить, я вірю, що вийде. Я вірю, що вийде. По-іншому не може бути. І мені подобається, знаєте, у Христа хрестилися, у Христа задягнулися. Мені подобається це. Я одягнувся в Христа. Якщо людина не знає, що Христос в ній, вона одягнена в Христа, їй важко будувати своє життя. Вона не може це справді добре збудувати. Знаєте, я колись дізнався, що Дух Христа в мені, життя ще швидше кардинально почало мінятися в мені. Просто швидкістю дуже великою почало мінятися. Поки я не знав, що Христос в мені, якби я старався там, ну, читати, руки класти вже старався. Навіть мене брали, щоб бісів виганяти. Там, я пробував, у мене були перші спроби. Ну, коли я дізнався, що його Дух в мені, а коли я дізнався, що в мене ще сила Духа Святого, що Господь мені це дає. І коли я почав молитися на мовах, це було взагалі надзвичайно, коли я молився в православній церкві, посередині церкви під час служіння на мовах. О Боже, я тоді зрозумів, що я справді храм Духа Святого. Бачите, воно все зростає. Воно зразу не буде, щоб ви не переживали, що ви прийшли, бо часто дивляться на таких людей. І думають, так все просто, і в мене все зразу вийде. Ні, ми маємо зростати в Ісуса Христа. Повинен час все рівно прийти. Ви подивіться, Христос ходив учнів. Вони за ним цілими днями ходили, і вони що зростали в Ісуса, і то в кінці кінців ще й розбіглися. Чому вони ще тоді Духа Святого не мали, але все рівно вони вчилися коло нього, вони слухали його. Знаєте, єврейський народ, він мудрий народ. Вони з дитинства вчили ну, старий заповіт. Вони читали, вони розказували дітям. Вони не були зовсім тлумаками, які не знали нічого, не чули ні про пророків, ні про Бога. Звичайно, що так не було. Але вони були роботягами, малими бізнесменами. Я не знаю, от десь приблизно там лодку мали. Знаєте, то не треба дуже великої 10 класів закінчувати чи інститут, щоб мати про. Стулодку без мотора. Це треба було навики мати. І от вони мали навики, вони не були ліниві, як часто в нас, християни, хочуть сидіти і кажуть, Бог, ти мені дай. Ти маєш мені дати. Я ж храм Духа Святого, мені Дух Святий, дай мені. Ну, ви зрозумієте, так не буде. Господь дає, ну ти в стані візьми. Мені подобається віра, яку Господь дав мені. Це віра Ісуса Христа, яка в мені. Я теж зрозумів, що я маю право використовувати що? цю віру, тому що моєї віри мені недостатньо для того, щоб звершилося чудо. І я, я кажу: я сьогодні от розмовляв, ми сиділи за столом з нашими друзями з Одеси. Я згадував, як ці німі заговорили, які приїхали з Маріуполя, і просто йшлося, і була тоді Таня покиданиця. Я кажу, Тань, пішли, зараз почуєш, як будуть німі. Ніби я кожен день цим займаюся. Це були другі, такі німі, які заговорили в моєму житті, яких я бачив. Перший раз дівчинка, яка отут ми молилися прямо в ресторані, а другий раз ми молилися тут в готелі, зайшли в кімнату, і там двоє вони почули і почали, як кажуть, вчитися говорити. Вони не говорили зразу. Вони стукали ногами по сходам і раділи. Ти радієш, що ти стукаєш по сходам ногами, і ти чуєш? Ти колись дякував Богові за це? Я рахую, подякуйте, щоб ви завжди чули. О Господь. я користаюсь цією вірою. У мене нема спротиву до Слова Божого. Спротив дуже багатьох людей є. Знаєте, часто говориш з людьми, які справді позакінчували вищі школи, позакінчували семінарі, інститути, які довгий час живуть в вірі. І вони, ну, що їм не говори, вони все знають. Як їм не розказуй, вони, вони тебе продовжують і ще краще говорять. Але дії Божої навколо немає. Чому? І тут теж треба задуматися в чому ваш блуд? Тому що якщо блуда немає, якщо нема чогось того, що неправильно ви робите, і ваші серця чисті, знаєте, ви будете мало знати, але Бог буде потужно діяти. І чим ви більше будете зростати, наповнювати серце, тим менше зможуть камні у вас накидати. Тому що вся релігія вона побудована на тому, щоб загрузити вас, дати вам якісь відробляння, е, якісь молитви не потрібні, е, якісь пости, які взагалі не потрібні. Пости це для того, щоб ви осмирили себе. А ми піст приймаємо часто для того, щоб Бог щось мені дав і хвалимося цьому, цим. Я кажу: і це справді близькі мої друзі, але що? Ми ламаємо ці стереотипи? Чому Христос так не казав робити? Він сказав проповідуйте царство Боже. Щоб ми йшли за Христом, Являйте Царство Боже. А як ми являємо царство Боже? Подивіться, найбільше це можеш лістовку роздати. Приходьте на християнські зустрічі. Це ти явив царство Боже? Це все, що ти міг зробити в царстві Божому? А може варто було людину запросити на якусь каву посидіти, поговорити, спитатися, а які в тебе проблеми, як їх можна вирішити? О, в нас такі теж з'явилися, які проблеми, як можна вирішити. Потім кажуть, да, ти тільки покайся, і зразу всі проблеми будуть вирішені. Ні, дорогенький, ти й поможи вирішити ці проблеми. У нас дуже все легко виходить. Ви приходьте, знаєте, до мене приводять, вже віруючи, все, приводять, беруть за руку і приводять сюди, помолися. Кажу: а ти молився за нього? Ні, не молився, я його привів тобі. А кажу, ти йому взагалі розказав про Ісуса Христа розп'яти, ти щось говорив про це? Та ні, нічого не говорив, просто сказав, що тут от моляться і Бог тобі там дасть. І от приводять таких людей, а ти їх питаєшся, а ти віриш, що Христос отаким от чином буде робити? Ну, я думаю, що якщо ви помолитесь, то Бог точно дасть. Тобто вони дивляться вже на мене, як на Бога. Я вас дуже прошу, не робіть цього. Ви не отримаєте, я не чари бари, я не можу такого нічого робити. Я забороняю людям, кажу, заспокойтеся. І одне з таких форм це зразу гроші. Скільки це от, я хочу вам дати? Я кажу: зцілитеся, тоді може й те. Говорю, такі зараз відійдіть від мене, бо по-іншому не можеш відігнати. Господь сказав, даром отримали, даром віддайте. І все це накладається, знаєте? Я стараюсь бути як Христос. Да, стараюсь. Інколи важко, інколи дуже важко. Але я відчуваю, як важко було і Христові. Ви згадайте, оцих 72 учня, пам'ятаєте? Вони вже пішли, бісів, виганяли. У нас теж такі учні є, учні Христа, щоб ви не подумали, що це мої учні. Це учні Христа. Да, Господь дає мені, щоб я давав, щоб я проповідував, щоб я евангелізував, щоб я приводив людей і розказував про Христа розп'ятого, щоб я перенаправляв їхній погляд на Ісуса Христа. Це все відбувається. Господь сказав, будуть і вчителі. Можливо, я їх виконую якусь функцію зараз вчителя, поки тільки Надя практично виступає, що як вчитель в нас. Нам би хотілося більше вчителів мати. Нам хотілося б, щоб вони зростали, щоб вони приймалися і ставали цими вчителями. Це надзвичайно, це на сьогоднішній день практично в церкві загублена. Оця вчительська, будемо казати, місія, яку Бог говорить, будуть між вами і вчителі. Хоча вчитель Він. Щоб ви правильно зрозуміли тільки, Все на Христа. Він буде вчити, Його помазання вчить. Можливо, тобі навіть не потрібно те, що я говорю, але якщо ти справді вчишся, Згідно Євангелії, помазання тебе вчить, і ти довірився Господу, то помазання тебе і навчить. Христос в тобі, Дух Святий в тобі. Він прийшов, щоб навчити. Але це інше. Я вам так потрошки зачіпаю це все, щоб можливо комусь це потрібно. От 72 учня, подивіться. Вони вже пішли, вони прийшли, що? Вони радувалися, біси їм коряться. У нас так само приходять люди. Вони вже радуються, що біси коряться. І тільки ти скажеш їм щось міцніше, і тільки ти облічиш їх в чомусь, або скажеш так, не робіть, спробуйте все-таки так, тому що це не згідно слова Божого. Ви просто інколи людям кидаєте слово, а вони дивляться вже на вас, і вони думають, що ви вже прям знаєте, ну. Бога за бороду тримаєте, і вони вас послухають, в них страх находить, і вони вже не роблять те, що мали би робити. Є багато чого. Є тут такі віруючі приходять, які давайте підемо туди, там є аналізувати, там давайте будемо співати, мене всюди тягнуть за собою. Давайте цей. Я погоджуюсь ходити. До яких і спір? Поки я не бачу їхнього серця, я йду. Ну коли я їхнє серце можу розкосити і побачити, тоді або я ще йду з ними, або вже не йду. І коли вони чують таке слово, вони йдуть звідси: 72 учня вже було підготовлені Господом Ісусом Христом на служіння. Подумайте, самим Господом Ісусом Христом. Що відбувається, вони пішли. Я спочатку за цими людьми, я вам хочу сказати, я чуть не плакав. Це відбувається з самого початку, це не зараз. Вже ми три з половиною роки провадимо це служіння, слава Господу, християнські зустрічі. І нам потраплялися такі люди. Вони приходять, вони прекрасно знають, вони так славлять, вони молитви мають, в них просто ллється з уст. Дивишся на них, думаєш, Боже, вони стільки всього знають, стільки всього мають. А серце їхнє. Яке серце їхнє? Скільки раз я просто відвертався від того, що вони неправильно робили. Я підходив до цих людей і казав, ну просто в них так вийшло, напевно, вони не так сказали. Може, знаєте, давайте, давайте подумаємо. Вони сказали зі свого погляду. І старався, щоб цій людині легше було перенести навіть те, що їй сказали. Інколи говорили людині прямо в лоб, будемо казати, і давали їм потім, як називають, знаєте, в блатному світі погрімухи. І ці погрімухи приклеювалися до них, і вже всі цю людину не називали там Петром Степаном, а називали згідно тої погрімухи, яка була сказана. Чи то, ти, ти бачив, щоб Ісус Христос так прийшов і сказав? Що ти воєт? Або туз? Я просто беру слова. Ви бачили таке, щоб Христос так сказав? І людям, коли говориш про це, вони як 72 учня розбігаються. Ті вже, які що, і бісів виганяли, і клали руки на хворих. Господи Боже мій. І я зрозумів, Ісус Христос не побіжав за ними. Ану, згадайте. Тому інколи ви чуєте від мене, що навіть якщо прийде вас зовсім небагато, але прийдуть ці вірні, я готовий з вами йти. Я готовий з вами вийти з лодки, я готовий. Я вірю, що Господь готує зараз саме таких вірних людей, саме тих, хто очистить свої серця від всякого релігійного бруду, які очистять свої серця і стануть світлом, бо без світла темряву не розрушиш. Ми можемо заігрувати, можемо приймати в молитвах, знаєте, оце, що приймають православні католики і протестанти. Постануть і кожен свою молитву читає. Якщо я знаю, що ти поклоняєшся мощам, я не можу з тобою читати молитву разом. Не можу. Якщо я знаю, що ти говориш, що є зелені свята, і несеш куски зелені, ломаєш дерева, шувар несеш до хати, я не можу з тобою молитися. Якщо ти носиш тут іконостас цілий, будемо казати, і цей іконостас цілуєш весь час, поклоняєшся рукотворним речам, я не можу з тобою спільну молитву мати, поки ти не зречешся цього. Я не бачив, щоб Ісус Христос мав молитви з книжниками, з фарисеями чи первосвященниками. Я не бачив цього, щоб Він заігрував з ними. Він сказав, що ми світло. Що робив Христос на цій землі? Він розрушав діла дьявола. Хто діла дьявола ніс в Ізраїлі? Там не було язичників. Чуєте? Я говорю теж до тих, хто говорить, ми християни. Ми християни. Ми християни. Перестаньте тоді, християни, бути католиками, православними і протестантами. І ділитися ще всередині. Знаєте, це приблизно щось таке, як вони називаються ці, щоб гірше назвати їх. Якісь не прищі, а ще гірше бородавки. Це бородавки на тілі Христовому. Я вам хочу сказати, я знаю, що тут приходили люди з папіломами і з бородавками, і це відпадало від них. Так само і ви відпадете від тіла Христового. Це говорив нам Господь. І тому бережіть віру до Кінця. Покладайте своє слово, перевіряйте свою віру, перевіряйте те, що ви говорите, чи воно згідно Слова Божого, чи ні. І коли мені ті ж самі, 72 учня, таких самих знаєте, які вже мають, як кажуть, перемоги, бісів виганяють, зціляють, то я вам хочу сказати, коли вони приходять сюди, а потім мені пишуть в листах, знаєте, коли пішли. Що ви дуже сильно виступаєте проти деномінації, і ви не маєте права проти цього виступати, то я хочу заявити вам: 72 учня, Йдіть звідси і не приходьте сюди, поки ви не вирішите, що нема ні Павлових, ні Петрових, немає Аполоса. Бо хрестилися ми в ім'я Ісуса Христа. І єдиний, хто за нас помер, це був Христос. І ваша віра, вона тільки розділяє церкву. Бо у вас віра, ви навіть не говорите, що у вас віра Божа, у вас віра католицька. Завжди мене питають. Я кажу, чи баптисти, чи п'ятидесятники, вони завжди питають, якої ви віри? При тому, що кличуть мене, бачить зцілення, дочка встає, лежала, суха, все, вмирала, встає. Якої ви віри? А Ісуса Христа не питали, а часто ще й казали, що Він духом бісівським виганяє. Хіба так не говорить про християнські зустрічі? І ви теж це почуєте. Ви відчуваєте тут гіпноз. Ви відчуваєте, що вас хтось нав'язує вам щось накручує. Ні, говориться істина. Я розумію, що зараз рушаться твердині в когось. Вони ломаються. Ви чуєте це, бо ви знаєте, що це істина. А істина зробить вас вільними. І алілуя. Що я роблю не то. Він все правильно говорить, але він від біса. Ісус Христос все правильно говорив, все правильно робив, але Він відсівською силою істріляв. Господи, як все подібно? Нічого не змінилося. Дві тисячі років.